Добрий день, правозахисник Сіяниць Олексій. Хотів коротенько проговорити, що таке пошук людей від нашої команди зниклих. Комплекс робіт, щоб було зрозуміло, допустимо, щоб багато там переписок цих не було. В першу чергу, наша команда допомагає зробити звернення в Бучанському районі до поліції, тобто по місту пропажі людей. Тому що ми якраз тут займаємося цим куточком, де Мощун, Ірпінь, Буча, Бородянка, от, зрозуміло, Гостомель, от, перше. Друге звернення – це йде до територіальної оборони, тому що поліція співпрацює з територіальною обороною, зараз одна служба вона з усім не справляється, тому що вони всі працюють пліч-опліч. Тероборона з поліцією в даному випадку. От, потім от уже запрацювала база в СБУ полонених військових, тільки що з нею ознайомився більш детально. От, тобто звернення ще робимо до СБУ. Потім це все ще закріпляємо зверненням в Офіс Президента. Офіс Президента. От. Чотири позиції. П'ята позиція – це йде розклейка на місці. Тобто наша команда є виїзні групи, розклейка на місці, смотря яке у вас село чи городок, які ви нам задачу поставите. Цю розклейку треба робити часто і безпосередньо робити туди виїзди теж саме часто. Потім шосте. Шосте – це ми вже наладили контакти з місцевими саперами, з якими теж саме, якщо не дай Бог у вас людина пропала, будуть теж саме контактувати. Потім ми вже займаємося декількома людьми. У багатьох, у кого хто пропав, веде дорогу на Білорусі. Так Бог дав, що ми з самими крутішими білорусами спілкуємося ще год до війни. У нас є з ними контакти і на Білорусі. Щоб ви розуміли наш, як то кажуть, радіус поїзду. І це треба робити, ще раз повторюю, довго. Це треба робити, як то кажуть, зціпивши зуби. І отак, допустимо, хто там скидує, просто скинув те оголошення, зробив. От шукайте. Ну як шукайте? Треба ж розуміти, що це і затрати буде і на бензин, і на те, і на те, і на те, і трудочас, і безпосередньо ми навіть і договор будемо з вами укладати. Так що коротенька доповідь, що таке від нашої команди Зимагру, що таке безпосередньо пошук саме там вашої людини. Мирного неба нам пишіть, дописуйте, коментуйте.